Єдиним крупним меценатом в Полтавському регіоні є Костянтин Живаго – народний депутат України 4 скликань від 150-го виборчого округу. Депутатська діяльність Костянтина Живаго розпочалась 1998 року, коли виборці вперше дали квоту своєї довіри молодому перспективному політику і бізнесмену. 2012 року до виборчого округу Костянтина Живаго увійшов мікрорайон «Молодіжний» міста Кременчука. Відтоді у мікрорайоні розпочалися суттєві перетворення на краще. Одними з перших позитивні зміни відчули наймолодші мешканці «Молодіжного». Адже підтримка і допомога дітям є одним із головних напрямків благодійної діяльності Костянтина Живаго. Моя задача, як і задача кожного нормального, образованого, взрослого чоловіка – воспитати таке будуще покоління, за яке було б не було стыдно нам, как за страну, как за этих людей, но параллельно с этим, которые бы однозначно заботились о стране и заботились бы и о старших поколениях тоже. Від 2012 року народний депутат розпочав впровадження масштабної програми з відновлення у мікрорайоні дитячих майданчиків. Реалізацію програми було розпочато зі встановлення великого дитячого ігрового майданчика в парку воїнів-інтернаціоналістів. У 2013 році було встановлено дві дитячі площадки во дворах молодіжного. У 2014 році була розширена дитяча площадка в парку і встановлено додатково дві дитячі площадки во дворах домів. 2015 року за підтримки Костянтина Живаго було встановлено новий спортивний майданчик в парку воїнів-інтернаціоналістів. Маленькі кременчужани та їхні батьки із задоволенням відпочивають на нових майданчиках. Кажуть, нові сучасні ігрові комплекси приваблюють своїм різноманіттям і безпечністю. Часто гуляємо на цій площадці з моєю любимою внученькою Вікусенькою. І нам тут подобається, і качелі подобаються, і горки подобаються. Все тут подобається. Много діток приходить. Ще рановато, звісно, а взагалі тут багато діток завжди. З мамами, папами, бабушками. Пріоритет цієї площадки в тому, що вона безпечна, в тому, що тут є де побігати. И ее посещают очень много детей. Дети заводят дружбу. Очень много у нас таких маленьких компаний здесь. В общем, сюда весело приходить. Мы очень благодарны Константину Валентиновичу за то, что он открыл такую площадку. Нам удобно здесь гулять. Детям очень нравится. Парк стал намного красивее и ярче. Благодарны не только за эту площадку, а и за ту, которую он открыл на квартале. Нам нравится, ребенку нравится. В общем, большое-большое спасибо ему за это. Оновлення дитячих майданчиків мікрорайону «Молодіжний» за благодійної підтримки народного депутата Костянтина Живаго триватиме й надалі. Від 2012 року на встановлення у мікрорайоні «Молодіжний» міста Кременчука нових дитячих майданчиків народний депутат України Костянтин Живаго виділив понад 1 мільйон гривень.